форуму, дивлячись на повістку, на порядок денний даного форуму, бачу багато дійсно професіоналів, які будуть ділитись досвідом і своїми баченнями щодо розвитку нафтогазової галузі, видобутку в Україні на Полтавщині. На Полтавщині є багато речей, складових, які є необхідними для успіху. По-перше, це мінерально-сировинна база. По-друге, це науково-технічний потенціал, тобто це людський капітал, що найважливіше. І по-третє, це є саме бажання розвивати і молоді фахівці, які зможуть дійсно ефективно використати цей потенціал і ці всі складові для розвитку і Полтавської області, і держави в цілому. Тому бажаю всім плідно попрацювати сьогодні в межах форуму, а молодому поколінню, саме студентам, дійсно побачити ту для себе майбутньому досяжну ціль, яка дозволить їм стати справжніми професіоналами і дійсно досягти найвищих вершин в цій сфері. Всім дякую.